двох видів податку. Це доходи з фізичних осіб двох найбільших бюджету раніше утворюючих підприємств Олевського і Білокоровського держлісгоспу. Тому що 64,7 – це глибока криза, це шлях нікуди. І друге, скажіть, будь ласка, якими ресурсами користувалися в районі, коли створювалися додаткові бюджетні утворення, в тому числі первинний центр медико-санітарної допомоги, штучна структура, яка не підпадала ні під які пілотні проекти, а вони здійснюються в чотирьох, згідно закону прийнятої Верховної Ради, в чотирьох областях, аж ніяк не в Житомирській області. Дякую. Аналізу, мається на увазі аналітики основного податку по основним платникам податків Олевського і Білокоровського держлісгоспу, хочу сказати, я їх тут називала, що вони вже в нас не на першому і не на другому місці, а вже, можна сказати, на самому останньому місці. Чому? Тому що підприємство і скорочено, і пройшло, і, по-перше, не повний робочий день, відповідно, фонд оплати праці був зменшений, відповідно, і податок з доходів теж попадав в районний бюджет, в цілому району менше. Але, Зіновій Романович, хочу сказати, на тому, що ми втрачали, ми дещо і старалися трошки і вернути. Мається на увазі, у останні два роки ми нормально співпрацювали по лісових ресурсах. І нормально спрацьовували в нас сільські, селищні ради. Вони отримали і податок з доходів фізичних осіб додатково. Якщо в минулому році, 2012, ми мали десь порядка 278,8 податку плюс, хоча це нас не врятувало, тому що план був дуже великий. В минулому році десь 178 тисяч ми отримали від чорниць податку. Це нас теж не спасло. Тому я хочу сказати, що дійсно на сьогоднішній день ми втрачаємо податок з доходів фізичних осіб не тільки по держлісгоспу, а й по суб'єктах підприємницької діяльності. Сьогодні теж вони не сповна сплачують цей податок до районного бюджету. І друге питання стосовно реформування нашої охорони здоров'я. Я почну, мабуть, із основного мого закону, це закону про бюджетний кодекс України. Що ми відкриваємо, там в кінці була преамбула. І я пам'ятаю, що в кінці там було написано, це було, по-моєму, 3 роки тому назад, я його не взяла, Кабінету міністрів продовж таких років провести реформу екстреної швидкої допомоги. І там було вказано це перевірити. Якщо ви хочете поцікавитися, я вам можу дати. Цей процес дійсно проходив у пілотних проєктах. І було запропоновано так же само зробити не те, що ми саме захотіли іти, як то кажуть, впереді. Такий процес проходить в цілому і знає, як є керівник охорони здоров'я чи заступник керівника, не бачу. Були і виступи в газеті, були роз'яснення. По-перше, я не повірую Міністерство охорони і охорони здоров'я. Зі своєї сторони проводились приклади, наскільки це буде оптимально, наскільки це буде краще. Відповідно, не всі райони області, але частково деякі райони провели цю реформу, в тому числі і наш Олевський район. Наскільки вона буде якісна, я не можу сказати, наскільки вона буде продуктивна, Зіновій Романович, теж не можу сказати, час покаже. Наскільки чи вона ця реформа себе продає, теж не можу сказати. Але такі моменти були. На останній сесії, 10-го числа цього місяця, коли ми були, зачитав розпорядження Кізін, по-моєму, чи француз зачитав наказ нового міністра охорони здоров'я з наступного року фінансування епідемії на ПМСД окремо на охорону здоров'я. Я чому задав питання, Тетяна Миколаївна, шановні депутати? Оскільки Житомирська область не попала в закон Верховної Ради про пілотні проекти по реформуванню охорони здоров'я, ми обрізали нашу діючу охорону здоров'я в районі на яку суму, Тетяна Миколаївна? Зрозуміло, як ви це? Ви маєте до лікарні? Ну забрали, зняли із охорони здоров'я. Ну, Романович,
секундочку. Я не розумію, чи треба тримати сьогодні, коли вся держава затягує паски, дві бухгалтерії, два статвідділи, головні лікарі, заступники і інші. Хоча як спеціаліст я скажу вам одне. Ми не наблизили медичну допомогу до людей. Ми не зробили легшим надання медичної допомоги, тому що розпорошення цих коштів, Віктора Івановича, сьогодні, я вам як спеціаліст кажу, на жаль, розірвало самий колектив. І сьогодні треба це робити так, щоб воно було мудро. Я ще одне питання, Тетяна Миколаївна. Скажіть, будь ласка, а ви бачите шлях, щоб повернути позиції двох найбільших бюджетоутворюючих організацій в нашому районі – Олєвського і Білокровського держлісоску? І що для цього потрібно, зокрема, від нас, від районної ради? Ну, перш за все, я розумію, що потрібно, щоб була їхнє виробництво і збут продукції. Можливо, вони викликали ті, що вони запрощають цих людей не на повний робочий день. Я не можу знати їхнє виробництво, Зінове Романовичу. Я причини, ну, видно, у них є причини, чому вони, або, може, вони хочуть перейти на рейки вже приватні і так далі. Я цього теж не можу. Я, Зінове Романовичу, я ж не можу сказати. А хто ж може сказати?